мене було більше 1000 жінок. Ми ж якісь костюми собі там нацистські, коротше, робили. Ну це якісь антитіла виходять. І продали цю пісню Taylor Swift. Аудіо, відео, аудіо, відео. Це стрімінговий тероризм. Та ні, ну сексизм, він просто сексизм. Хто лишиться дома, той вмре в цей момент. От схожу за півком. Да. Так само і квантова механіка. Так, а що ти думаєш про анархію? Анархія – це добре? Зараз знову будемо згадувати Костю Трибовецького, чи що? Вітаю вас, шановні пані та панове, леді і джентльмени, хлопчики і дівчата, усі найелітарніші глядачі та поціновувачі підпільного стендапу. Ви на каналі «Підпільний лайф» і на ваших екранах та в ваших навушниках новий епізод підпільного подкасту. Перед тим, як я представлю людей в цій студії, хочеться, як завжди, подякувати нашим спонсорам цього YouTube-каналу та іншого, а також нашим патронам. Дякуємо вам. Ось ваші імена пролітають зараз на екранах. Долучайтесь і ви до цієї найелітарнішої касти глядачів. Що ж, зі мною, як завжди, мій дружання саподкастер пан Ницо Потворно. І сьогодні до нас завітав неймовірний артист з великої букви, багатогранна особистість Славік Кедр. Привіт. Артист з великої букви, якщо речення починається зі слова артист. Ну, можна і так сказати. Що ти слово, як діла? Порядок, ну нормально. Як... Так, мене цей. Ми хотіли почати з якоїсь середини подкаста. А, да, давай. І саме тому я вважаю, що. Ага. Тейлор Свіфт не повинна була стріляти в Елвіса. Так. Ну, думки є і інші. Насправді, це Елвіс стріляв у Тейлор Свіфт, і тому вона стала такою популярною. Але Елвіс був самим святим з тих, хто спускав курок. Я наполягаю на цьому, так. Бля, а там спускав курок, людей прям стріляли в Тейлор Свіфт. Сексуалізована така фраза. Двоє. Елвіс і Тейлор Свіфт. Ага. Я дивився відос про Тейлор Свіфт. Добре, що ми її підхопили. І в неї стільки було чоловіків, і там прям є відос, і всі вони відомі. Ну, таке враження, що вони типу, не зустрічаються, а це така як фабрика зв'язок. Так, короче. І вона ж творчість свою будує на тому, що вона пише пісні про своїх колишніх чоловіків, які її ображали. Да. Я, до речі, не розумію феномен Тейлор Свіфт абсолютно. Це одна пісня, яка розмножена на 400, але вона збирає стадіони і найпопулярніша. Я цього не розумію. Тейлор Свіфт – це щось по платежі за кордон? Зразу розйоба почав, ребят. Добрий вечір ще раз. Да, я просто не знаю взагалі Тейлор Свіфт. Вона була в гурті з цим Стівен Вестерн Юніон. Ось вони там разом робили. Ні, ну добре, це кантрі. Вони їздили на Сузукі Свіфт. Це кантрі співачка якась. Але кантрі не таке, як ми, напевно, уявляємо, як я уявляю, а якесь нове. Ну вона починала з кантрі, зараз вона просто поп-співачка. Але я теж не знав, в чому прикол Тейлор Свіфт, і подивився відос на каналі, який називається, як я завжди забуваю ці назви, але це від Лірума. Чи слухай. Коротше, там про від Лірума. Слухай чи не слухай, ми не дуже впевнені взагалі. Бондаренко там читає про Тейлор Свіфт. Ну, ви знайдете. Від Лірума. От, і там все пояснено в півгодини ролик, в чому прикол. Прикол в тому, як я розумію, ну, це багато в чому, звісно, але це більше не про музику, а про, як це слово на М? Маркетинг, да, про маркетинг. Вона дуже там, значить, свій час заїдалася зі Spotify, зі всякими стрімінговими платформами. В неї дуже великий своє ком'юніті, настільки велике, що вона, наприклад, каже якомусь лейблу чи Spotify, каже, типу, якщо ви мені там не підете на поступки, то я... значить, ніхто не буде там слухати на цих, ну, мою музику, типу, у вас на стрімінгах. І вони кажуть, типу, там пішла нахуй, а вона дає команду своїм, типу, аудиторії, вони нічого не слухають, або вона просто переписує ці пісні і знов загружає, і вони слухають не ці пісні з одною ту саму назвою, а типу інші, які вони переписали. І вони прям все шарять, так, і вона дуже впливає на стрімінгові, типу, платформи. Це охуєнно, це стрімінговий тероризм. Да, типу, в сервісі завжди у неї в заручниках, і вона така: "Так, якщо мені треба, щоб всі слухали мої пісні, вертольот і мільйон доларів". І от в неї така аудиторія здоровена, що вона типу, крутить всіма як завгодно. Прикол. Але все одно, як тупо, прикинь, ти займаєшся 20 років музикою, а є якийсь відос, який за півгодини все пояснює. Так, ну, з Тейлор Свіфт розібрались. Це непоганий старт. Тепер давайте до Славіка Кедра переходити. Славік, хто ти і що ти? Можеш розказати нашим глядачам? Тому що я знаю багато твоїх граней твоєї творчості, але я думаю, глядачі не всі в курсі. Значить, ти в нас
Ти почнеш чи мені представити якісь твої регалії? А я читав сьогодні якесь інтерв'ю, і там реально абзац представлення слави. Я багато чим займаюся. Якщо ти питаєш, хто ти, то я можу сказати або я Гоня. Я просто можу сказати правду, що я просто займаюся творчістю, будь-якою мені подобається творчість, я все життя займаюся цим і більше нічим. Тобто музика, юмор, що там ще у нас є. Да, ну ти себе позиціонуєш як, як це сказати, універсальний артист, який все разом хоче. Чи такий, я більше, мабуть, все-таки музикантом себе відчуваю. Я себе позиціоную, як ти сказав, універсальний артист, який кайфує від всього, чим займається. Бо це найголовніше, щоб самому кайфувати. Так, давай тоді почнемо з панк-року. Панк-рок – це моя улюблена тема. Давай. Як ти думаєш, називається гурт Славіка Кедра? Блядь, я читав інтерв'ю. Там щось про хуй. Не це потворно. Не це потворно хуй. Це потворно хуй. Блін, я буквально годину тому читав цей інтерв'ю. Потворний хуй. Там щось про хуй. Проклятий хуй. Так, що розкажи, як ти вирішив? Ти до цього в тебе якісь групи були, ти ще реп якийсь записував? Багато чого. Давай почнемо з музичної, коротше, теми. З музичної теми? Так, з музичної теми чи з панк-року? Давай. Давай з тих твоїх початків музичної кар'єри, котрі привели тебе в проклятий. Що було спочатку? Музична тема чи панк-рок був спочатку? Музичні теми, але це завжди був панк-рок, якщо не брати, це як жанр музики. Та що, як у багатьох це починалося, там щось там 16-17 років, мікрофон десь у кого з'явився, реп почали записувати. І пішло, поїхало. Потім з другом, з Воробушка, з нашим, там, зробили наспар пісню, я йому сказав, що зможу записати за написати за півгодини пісню, яка стане хітом. Ось він каже, ні, і він написав музику, написав текст, поїхав, записав, залили в Галіму сіть запрещену, яку зараз вже немає, забули про це, а через півроку десь виявилося, що я виграв спор. Ось вона стала дуже популярною, і ми такі, треба щось робити. І продали цю пісню Тейлора Свіфт. Там почали щось писати альбомчик, і кайфували від цього. Нас навіть, це дуже смішно, десь в 16-му чи в 17-му році мені запрошували виступити на якийсь великий фестиваль в Москву. І, по-перше, я ніколи не був в Рашки, не поїхав би, а по-друге, я пишу спочатку так. У нас взагалі одна пісня, куди їхати? Та похуй, ми всі кайфуємо, хочемо, щоб ви приїхали. Я б дивлюсь там фотографії з минулих цих фестів, людей дохуя, все таке. Я вам сказав, окей, написав, що нам треба, ми приїдемо. І за день він пише, як, ви вже в дорозі? Я кажу, вибач, ми поїхали через кордон, але нас не пропустили. Через те, що на Донбасі йде війна, нас не пропустили, розвернули, сказали, що не можна, тому вибачай. Ми на афіші вже були, там все було. Я рішив в останній момент сказати. Щоб він розумів причину. Треба було ще аванс взяти. Що ж ти не додумався? Ось. А далі що? Далі все це продовжувалося, який реп. Це була ця група Пушпака. Пушпака. Вона є. Просто Пушпака чи Пушпака Вінкмана? Звідки в мене в моїй... Об'ясни, Славік, наліччя цього в моїй голові. Пушпака Вінкмана. Не було нікого? Пушпака Вімана називалася. Коротше, я розповідаю, як це було. Ми в цей день, коли це говорили про музику, спорили, ми купили оцю журнал, оці тайни там 20-го століття, щось таке. Треба ж назву обрати. І просто там тикаємо. Пушпака Вімана, якась там колісниця, якась індійського бога. Давай так і будемо. Ось. А зараз є цей гурт. Ми просто. У нас ж, ми як. Не буду казати. Коротше, ми писали пісні російською. Потім, там, за місяць до повномасштабного вторгнення, я написав першу пісню українською. І у нас зараз є 4 пісні українською мовою, але цього замало, аби нормально якось, щоб, наприклад, концерт зробити, щось таке. То ми зараз повільно пишемо альбом з Юрою удвох. Ось. А саме «Ніце потворно хуй» це у нас, саме «Проклятий хуй» у нас з'явився випадково. Це дуже прикольно. Просто прокляли. Ні, я просто поясню, як це було. Це була минула зима, я був у Харкові, це тоді є постійно їздив на Донеччину, і от одного разу приїжджаю з Донеччини в Харків, і щось раніше приїхав, і такий дивлюсь, що там в Харкові є, може, якісь там мероприятия, щось таке. Дивлюсь, у нас в одному барчику був панк
івент, ти там декілька гуртів виступав, думав, ну, схожу, подивлюся, mm-hmm. Це ж прикольно, заходиш, генератор хуярить. І, коротше, ну, я назвав це не панк-рок, а генератор кор, тому що, ну, вони не понімали, що у них хватає генератора на хвилину 30. І кожну хвилину 30, хвилина 30 секунд проходить, і він вимикається. Я кажу, та, блядь, вбирайте пісні, коротше, ну, зрозумійте. Ну, неважливо. Я так стою, щось слухаю, і в якийсь момент зрозумів, а якого хуя? Ну, в Україні не було ще панк-року українського, який би мені подобався. На мою думку, був би класним. Бо я таки почав аналізувати, згадувати. Ну, я з 2012 року їжу на всякі фестивалі, там, Захід, Фест, Республіка. Ну, і там багато гуртів. І є, ну, багато хороших гуртів, у яких є своя фан-база, але воно не для мене. Ну, я не вважаю, що такий, ну, це охуєнний панк-рок. Ось. Я стою прямо там і думаю, блін, так може самому зробити. І оце, ну, краща штука, це поток сознання. Я от стою, там хтось виступає з кавером на що ж там був кавер? На що ж там був кавер? Ну, неважливо, забув. І я відкриваю замітки і такий, так, проклятий хуй, хай називається гурт. Як буде називатись перша пісня? Проклятий хуй, пишу перша. Друга пишу Армін Ван Бюрен. Третя пишу 9.1.1 кавер на Окен Ельзі. Ну і там далі ще не розписав. Роблю скріншот, висилаю в чат пацанам своїм, з якими волонтерством займалися в Дніпрі. Там, ну, волонтерство, музику. І пишу, пацани, ось є така тема, я приїду, треба буде зробити. Ну, а ну вже так, як ти це написав, так і повинно бути. Ми там, я приїхав, у нас був гітарист, у нас був басист, у нас був Сергій, це другий вокаліст, а взагалі у нас там головний по всьому саунду. Там, і треба був барабанчик, ми набрали знайомого з Дніпра бармена, ось Андрія, він займається барабанами, і сказали йому, що є така ідея, зібралися. І в перший день, як ми зібралися, записали оці три пісні, які я, ну, написав в списку, ну як записали, демки записали. І, бляха, вони такі круті були, мені так вони сподобалися, і ми такі, ну, в принципі, треба, напевно, займатися цим. Потім ми пішли на студію, пробували записувати все це на студії, записали десь 4 треки, ну, дуже професійно все, я слухаю і такий, та ну нахуй, ну це якісь антитіла виходять по звуку. Занадто професійно. Та ну так, да, ну, типу, і ми вирішили записати альбом прямо в там, де ми записували ці демки, а це антикафе місце в Дніпрі. Там був зал, це наш друг нам дозволив там репетирувати, записувати. Артем, дякую тобі. Ось, і там ще є така дірка в стіні, через яку просто, ну, вона шторка завішена, і там все чутно. І ми там записували наш альбом, там навіть на одній пісні чутно, як, ну, ми закінчуємо, а пісня там «Довбойоп! Рокстар!» І вона закінчується. І діти спускаються по цій лестниці і щось. Ти що, він сказав, ну, бойом? Ось, ну, і воно вийшло так, як я і хотів. І круто, що це викупило багато людей, бо, ну, без якогось саппорту, а саппорту, по факту, ну, там, від медіа ніякого не було. Але у нас за цей рік там було більше 10 концертів, і нормально люди ходять, і... Я уявляю, яку ти, коли ти назвав групу «Проклятий хуй», яку ти свій уявляв підтримку від медіа? Тут була дуже важлива штука. Ми з пацанами, коли там був записаний альбом, вже коли я почув, що воно, як воно звучить, ну, я такий, ну це охуєнно, типу. І кажу, пацани, дивіться, тут важлива штука є. У нас назва «Проклятий хуй», і, типу, є два путі, коротше. Або ми виступаємо на корпоративах, або на квартирниках. І обрати, ну, що, ну, типу, «Проклятий хуй», так «Проклятий хуй», але зрозумійте, що не буде того, ви не будете виступати на якихось фестивалях нормальних і все таке. Вони кажуть, да похуй, «Проклятий хуй» ми хочемо так. Ну, ось і все. Гарно, гарно. Ну, от я вже нагуглив в Spotify. Так, обкладинка виглядає «Проклятий хуй». Так, я бачив, я слухав. До речі, це відсилка дуже на фотосесію Dead Kennedys. Вони там були в таких самих білих рубашках, тільки у них не наш логотип був, а долар. Це, до речі, Ян Юшин, він зробив нам охуєнний логотип. Я йому пишу і кажу, блін, Ян, у нас буде пангурт, а я що вважаю для пангурту дуже важливий елемент, це їх лого, щоб воно було просте і щоб воно запам'ятовувалось. І він оцей взяв перевернутий сатані... О, він взяв
сатанінський цей крест, він його перевернув і прибрав одну із полосок. І получився типу хуй, але ну, ще й з такими сенсами. Там ще й таку полоску він прибрав, яка в цій в цьому хрестику означає стадність. Типу такого. Ну, прикольно. Ось. Коротше, так, слухайте що... «Проклятий хуй» на всіх стрімінгових майданчиках і вдома на платівках. Так а що взагалі по українському панк-року? Не було і немає його? Що ви думаєте взагалі? Що я так згадую щось, що там було? «Скінхед Вася на мопеді», хто це співав? Це, добре, «Скінхед Вася на мопеді», це, і щас, як же вони, я забув, як гурт називається, але вони, оце один з таких... найпопулярніших прикладів. Цей гурт, я просто забув, як він називається. Є вже гурт «Борщ», по-моєму. Це не він? Ні, «Борщ» то окремо. Кстати, «Борщ» мені глядачі якось подарили платівку гурту «Борщ». Дякую дуже вам. Ну, це то дуже важливо. Це теж, кстати, панкуха трошки, так? «Борщ». Там, по-моєму, басіст воплі. Дуже важлива штука тут, коли ти кажеш, що по українському панк-року, ну, ти маєш за всю там історію незалежності, ти маєш на увазі панк-рок українською чи, в принципі, який в Україні був? А, ну так, да, типу є, мабуть, якийсь російськомовний, так? Да? Ну, є приклади, ну, є один гурт із міста Суми, він давно не існує. Вони, я не знаю, стали гандонами чи не гандонами, але це... Тут такий подкаст, Серега весь вечір в телефоні заліпає. Борщ – це не то, не то. Борщ – це, ні, ну хоча б борщ трохи панкуха. Да. Ну, в стилі пан... ти знаєш групу «Борщ»? Ну, щось чув таке. Дуже відома в них пісня. Аудіо, відео. Аудіо, відео, аудіо, відео. Dolby Surround. Ні? Блін, а що ти без партії? Не угоди. Ні, я не чув, але ну, послухаю. Да. Ось, і тому, коротше, ну, я не чув такий, щоб мені подобався, щоб я кайфанув прям не від однієї пісні, а від там повністю якогось там альбому чи щось, щось таке. А «Мертвий півень» була? Ні, гурт. «Мертвий півень» — це... Це панк-рок? Ну, як... Дивись, ну тут теж, ми кажемо панк в плані жанр музики, який відповідає деяким, ну, ну по-особливому структурована музика, що ти слухаєш, це панк-рок. Чи, в принципі, панк. Я от кажу тобі про приклад, який з міста Суми, це у них не прям музика панк-рок, а це гурт «Холодний дом», він називався так. У них є ще... Вони як... Будь здоров. Вибачте. У них... Будь ласка, глядачі і слухачки, надіюсь, ми це трохи підріжемо, Ілюха підкрутить ці баси в ваших вухах. Коротше, у них такий логотип, дякую, який дуже відомий став. Він намальований у, на, напевно, всіх країнах світу. Це такий конвертик з кришою, як домик. І це два брати були, ну вони нахуй сумасшедші просто. Вони записували таке ж враження, 36 разів переганяли через касету все це. Ось, їх нема, звісно, на яких на музичних сервісах, ніде. Я не знаю, що навіть з ними зараз, похуй, це в минулому. А якщо українською панк-рок, ну, от гурт... Група «Тостер». Я не міг «Тостер», просто да, спокійно тостер, заспокоїтися, тостер, хто співає да. «Скінхед Вася» на мопеді. Так, гурт «Тостер», да, ось. І що, ну, «Тол», але це теж не панк-рок, це щось ще... Ні, ну це ж метал. Метал, да. Ну зараз, напевно, вже нема взагалі, в принципі, якихось жанрових виконавців. Ну тому що в часи там CBGB в Нью-Йорку, в цьому клубі, о, коли там з'явилися Рамонс, і там була якась перша хвиля, там друга хвиля панк-року, він якийсь був такий... ну от, тупо жанр, знаєш, можна записати 100 пісень там на платівку, і вони там всі будуть схожі. Да-да-да, от я так був колись на концерті Exploited, коли вони приїжджали в Київ. Я викупив, вони заспівали десь 36 пісень, тільки, ну, там, 35 пісень, і 36-та це Sex and Violence, і тільки тоді ти розумієш, а, о, друга пісня почалась, а це остання вже була. Ну так. Да. Але зараз робити панк-рок такий, як був панк-рок, це вже, виходить, не панк по суті. Тому що ти ніби влазиш уже в великий самодостатній жанр. Ні-ні, от я розумію, про що ти кажеш, але навпаки, трішки навпаки, що саме зараз робити панк-рок, який раніше робив, це якраз панк-рок, бо вже давно його не роблять таким самим. Він же, ну, він же інший. От нам багато хто каже, що о, блін, хлопці, дякую за музику. Ви так нагадуєте оцих там, блін, Dead Kennedys, там, не знаю, Cockney Rejects, вообще, ну, дуже кльово, такий, ну, олдове звучання, таким саундом, і такі, ну, кльово, я так, в принципі, і хотів, бо є гурти, ну, які мені там подобаються по звуку, і мені хотілося, щоб воно так і звучало. Але разом з тим, правильно ти кажеш, що у нас там 10 пісень на альбомі, і там от прям панкухи там такої, ну, 4-5, а інше це те, що
те, що ми хочемо, як ми відчуваємо і все. Ну, тобто так. Ну, так. Суть панка в тому, щоб, типу, всковернути індустрію. Да. От. І як би ти, яким чином ти і не сковернув, це є прикол, дух цього панка. Але ну, це, да, по ну, жанру не панк-рок може бути навіть. Ну, так, так. Тобто, що ми вкладаємо в філософію панка? Можна такі слова казати, ми розумні? Коротше, саме філософія чи панк? Що, ну, що такий нон-конформізм, да? Да. І в чому прикол? Що якщо от є, от з'явився панк-рок, і він як жанр отримав свої якісь характеристики, ну потім, якщо ти трушний панк, то ти маєш зробити все навпаки, як цей панк-рок. Правильно? Ну, дивись, ти сказав філософію, тому давай ще глибше купнемо. Давай. Кант. Якщо ми вкладаємо в це там нон-конформізм, як ти сказав, я вважаю, що це не так. Бо вигадали панк люди, у яких не було, типу, якихось, ну, були орієнтири, від чого відштовхуватись, але не куди йти. І вони зробили так, як вони для себе вважають кльово. І це вже знайшло відгук. І тому я вважаю, що філософія панка – це коли ти, роблячи панк, відчуваєш, що ти робиш, що це панк. От якщо я відчуваю, що от ми там з пацанами робимо панк, то мені байдуже, що хто скаже, там, а це не панк-рок, чи щось таке. Бо я, ну, хотів робити панк, і я відчуваю, що це таке є. От, ну, от це важливо, щоб ти, саме ти відчував, що ти, ну, це робиш панк-рок. Ну, далі похуй. А хто вважається взагалі першого відкривачами панк-року? Ну, Sex Pistols чи Ramones? Чи... Ні, Sex Pistols. Ну, ще раніше? Раніше, звісно. Ну, Sex Pistols – це вже представник такого популярного панку. Ну, мені здається, що це, по-перше, Океан Ельзи. По-друге, ні, ну, що насправді, ну, Sex Pistols – це найпопулярніше. Ramones з'явилися трішки пізніше, після Sex Pistols, ну, там вже там американська хвиля панк-рок. Але там було багато колективів, які, ну, просто особисто я, от, наприклад, мені подобається американський панк-рок, так, трішки менше, ніж британський. Бо, блін, англійці, вони, ну, молодці взагалі у всьому. А ось, але, ну, Dead Kennedys – це охуєнний гурт. Cockney Rejects, ну, це з Британії, теж охуєнний гурт. Зараз, от, наприклад, я вважаю, що панк-рок – це гурт Idols. Хоч вони знімають охуєть дорогі кліпи, вони охуєть, як дорого звучать. Але коли я їх почув, я такий, ого, ну, такий, блін, новий британський панк-рок, мені подобається. Вони вже мужички такі стали популярними, будучи мужичками. Ось, і, ну, вони круті. Ну, років, може, 5 тому була хвиля британського гурту Slaves, по-моєму. Вони приїжджали в Україну, два чувака. Там він грав на одному барабані. Там, і Slaves це перекладається як... як Славік. Кедр. Славіки. Ми група Славіки. Я сьогодні, до речі, в Твіттері прочитав про, значить, відео, там сидить якась американська дівчинка і білошкірий чувак-інтерв'юер. І він каже, що справді вважає, що не може бути расизму в бік білих людей. Вона каже, ні, не може, тому що вони не були рабами. А він каже, ні, були рабами, наприклад, слав'яні, ну, каже, славік, типу, там щось люди, Eastern Europe, там вони були рабами. І слово slave, як раб, пішло від слова slavs, слав'яні. Я таке перше читав і чув, я не знаю, чи це правда. І вона така, о, я не знала, що хтось там був рабами з білошкірих людей. Цікаво. Ну, а ти вважаєш, може бути расизм по відношенню до білих? Давай, Серега, ти сам зайшов до цієї тоденької люди. Ну, звичайно. Якщо кажуть, наприклад, всі білошкірі гандони, це расизм. А якщо це білошкіри кажуть? Тоді можна. Добре. Що ти, білошкірий гандон? А ти, Свят, вважаєш, ну, це як зворотній сексизм буває? До чоловіків? Да, да. Конечно, 100% я його відчуваю постійно. Навіть зараз? Ні, зараз нічого. Ну, ну, зворотній сексизм... Він... Я не знаю, це може є якийсь термін у цього, я просто не знаю, чи немає, ну, ну, окрім зворотній сексизм. Та ні, ну, сексизм, він просто сексизм, просто простать. Ага. Це ж не в залежності там від... Просто, що частіше всього це від чоловіка до жінки ставлення. Тому що якщо до чоловіка, це завжди смішно просто. Ну, не знаю. Мені так здається. Серега, йди помийся, мужик. Блін, я не знаю, мені складно сказати цими термінами сексизм, не сексизм. Я просто, всі ми люди.
І... Але чоловіки білошкірі від... трошки краще. Незалежно від статі, раси і всього іншого. І буває просто хуйове відношення і одної людей, да, або групи людей одної до іншої. І це дуже погано, хуйове відносно. Треба всім хорошо відноситися. Правильно? Що тебе з окулярами, Серега, розкажи? Ти панк, ти розпіздячив собі окуляри? Та він на мотоциклі їхав подивитися на зачіску. Я на воротах стояв. Серьезно? Цим м'ячем мені прилетіло в їбало. Жесть. Це що за матч? Динамо? Я не знаю клубів більше, прикинь, це був тільки що. Ти футбол граєш, так? Ну, я десь місяців два вже назад отримав травму і більше не ходжу. Травму окулярів? Ну, травму окулярів до цього, потім мене коліно боліло, я так не ходжу вже десь два місяці. Так, відійшли від теми панка, ми її не відпускаємо. Це дуже прикольна тема, оця філософія панка. Що ти, в житті от на тебе це впливає? От я бачу, в тебе навіть татуха, панк. А це раніше з'явилось. Ну, класна ідея, просто я подумав, бачиш. Да, ідея, те, що вона не... ну, наче те, що... вистачає, щоб на всі... Да, але ти не по правилам заїбашив іменно тутенька. Да. Оце якась суть, типа панкухи такої, да? Та ні, це просто прикол, ну, який, такий приклад. А, ну, як же в житті впливає, ну, ти... Ми ж, коротше, нас називають трішки іноді, знаєш, бумер-панк, бо, ну... Ми ж не, нам не по 17 років, і ми не співаємо про те, блядь, наригали, потім були в Львотіні свої спали. Такого нема у нас. Ну, типу, бля, ми... не було таке, в мене було колись своє гурт теж. А, ну, коротше. І, типу, це або якісь вигадані історії, або якісь просто, ну, щось абстрактне. Тому, типу, ми не граємося в те, що ми панки, і, ну, тут взагалі зараз буде піздець. Ну, так, під час концертів буває таке, що щось там, ну, в кураж входить. Трохи піздеця дали. Ну, типа, це не нарашіто, типа. Щиро, воно щиро виходить, бо ти отримуєш енергію. От, наприклад, ми їхали у Львов, і, типу, о 6 ранку на концерт ми їхали, і я пацанам сказав, що, ну, типу, там дуже важливо, у нас нарада буде зранку, там, о 6 ранку виїжджав з Києва, і вони там приходять там в купешечку, і ми, типу, я достаю літр водки з холодильника, який в морозилку закинув я, і кажу, ну, що треба пити. І ми допиваємо цю бутилку, потім вони йдуть ще одну беруть на якійсь там зупинці, і, ну, ми дуже хуйові приїжджаємо у Львів, і там концерт, і другому вокалісту Сергію, ну, дуже було погано. І під час пісні однієї там, ну, там навіть є строчки такі, щось про Блюотіну, і він пішов ригати. Під час концерту він пішов в туалет, ригав, я там доспівував сам. А ось, ну, було прикольно. Але я ж кажу, все воно якось... А він грав на якомусь інструменті? Під час цієї пісні він був з мікрофоном. Взагалі, то так, ще на гітарі буває грає. Ось, тому я не знаю, в житті впливає, не впливає, дивлячись на що. Ну, типу, нічого не впливає, бо, дивись, другий гурт, який я вважаю, та й багато хто вважає, що робить класну музику, але... Який нахуй ігнорує музичний портал «Слух»? Але Максим, Сердюк, подумай. Це було кльово, я, типу, скинув... Як це називається? Прес-реліз, правильно, оцей скинув. І сказав, типу, подивіться, послухайте там. Ти написав сам «Слух» чи Сердюку прямо напряму? Я написав, скинув «Слух», а потім мені сказали, а потім навіть Сердюк сказав мені, я з ним знайомим, сказав написати одному з редакторів, який пише якраз про релізи. Я йому скинув, це теж Макс, якщо ви не знали, то «Слух» Макс Сердюк бере тільки тих, кого звуть Макс. Ось, і, коротше, я йому скинув, і він мені написав потім, я послухав, мені не сподобалось. Чухлібно. Да. І він сказав, я послухав, мені не сподобалось, тому або може написати, або може написати конструктивну критику. Я сказав, так я ж тобі кидав не для того, щоб ти хвалив. Мені, ну, ок буде почитати конструктивну критику. І пішов нахуй. Так і було, тільки в трьох речах. Стаття. Проклятий хуй, полна хуйня. Блін, та як в жанрі панк-рок. Якби навіть так було, це було навіть круто, але там було намагання щось дуже неконструктивна критика була. По-перше, доїбатись до панк-гурту, що вони, ну, якось, ну, не круто грають на музичних інструментах. Ноти не попадають. І що, типу, да, і що неякісно все записано, ну, окей, але там порівняти з, не хочу навіть називати гурти, бо вони, ну,
вони зражки, але нема нічого спільного, ну абсолютно нічого спільного. Це вперше сказав, що є щось схоже. Ну, потім за це вони вибачились. Угу. Басков? Драмон Басков, бля. Ну, я... Драмон Басков, бля, дуже смішно. Цей, ну ось, да. Я не знаю, що ти хочеш про панк-рок. Так, я буду теж панком, я встану з кадра і піду чай брати. Ніхуя собі! Це і називається бумер-панк. Ну, ти... Я не йду ригать, ну, а просто за чайком. Це якщо ще скалєнка ще хрусне, в тебе коли будеш вставати. Ну що, давай, поки ми залишилися одні, скажи, ну взагалі, як тобі його музика взагалі? Та, блядь, сьогодні випустив якусь, блядь, сопліву, нахуй, цей альбом, блядь, релізнув сьогодні, а перше число. Весна. Піздець. Весна, що? Людям жити треба, блядь, а сонечко. Воно ниє, а да? Він, блядь, випустив цей ниє, блядь, альбом. Я? Да-да-да, соплі, сльози, там, акустика. Піздець. Людина купила гітару, тепер це наша проблема, понімаєш? Піздець. Так, напишіть обов'язково в коментарях, хто вже послухав. Останній альбом не це потворне. Це як називається? Міні-альбом? EP? Ну це я хуя знаю, як називається. Я це не розбираюся. Це трошки більше, ніж сингл і не до міні-альбом. Не знаю, там 11 хвилин всього, три пісні. Ну раніше це вважався як сингл. Потім почали казати слово таке максі-сингл, що, блядь, взагалі мені не подобаються ці всі. Ну, да, ну максі-сингл не подобається. Да. Він теж... Ні, перший трек супер розйоб, той, що ми ще слухали цей, як... Цифри. На стрімі, да-да-да. А все інше щось мені, коротше, дуже мінорне якесь. Але прикольно, не знаю, що, але прикольно, що я в гостях, а ти кажеш послухати мені альбом. А тепер ти скажи, будь ласка, послухати альбом «Проклятий хуй». А «Проклятий хуй» ще досі тільки один альбом, да, цей «Проклятий»? Ну там один альбом, чотири сінгли, і зараз працюємо над другим альбомом. Да, посилання на «Проклятий хуй» буде в описі. Максим Сердюк, Максим Чухліп. Задивіться, переслухайте, задумайтесь. Поговоріть зі своїми рідними, друзями. Обговоріть це з своїми дітьми і внуками. Покажіть це сусідам. І вирішіть, що це таке. Це панк чи це драм-н-бас. Це, до речі, нещодавно вперше виступали з Енейри, правильно вони називаються? Я до цього не виступав, але от в Харкові такий майданчик дуже... Класний майданчик, з'явилося в Харкові кльове місце для концертів взагалі і для, ну, там великі плани у тих, хто цим займається, це дуже кльово, це Some People воно називається. І я дуже хотів там виступити, і у нас так меч взагалі виник у... Some People називається, Some People, це для тільки концертний майданчик, чи такий, типу, як театральний, там, ну, там для стендапу? Там і театр є, там виступає театр, там буде і виставковий центр, там, ну, буде все. Все, клас, що можна. Прикольно. І коротше, але там це був перший прям, воно десь півроку вже він працює, але це був перший концерт, саме концерт з музичними інструментами. Ну, і там такий майданчик, що дуже високі потолки, дуже високі, і він дуже широкий, він такий, як це? Велика кімната. Да, і там сказали, що будь-який, ну, типу, будь-який істочник звука зайвий, це проблема буде. І нам сказали виступати за нейрами. Ну, а ми ніколи цього не робили, і це було важко, і ми там, наш Сергій, коротше, купив всім якісь самі дешевші ці нейри на Аліекспресі, і ми взяли пульт, взяли ще якісь, він якісь ці провода взяв, у кожного 5-метровий провод є, і ми репетируємо, перший день репетируємо, і важко налаштувати там всі інструменти, і як хуйне гітара мені в ухо, коротше, що я дістаю так от, ну, воно починає боліти, я так челюсті відбиваю, коротше, воно, ну, прям боляче мені. Розкажи трошки мені, як людині, котра не з музики, що таке ці нейри і що ти там маєш почути? Ти чуєш всі інструменти окремо якось? Чи... Це от як монітори, які валяються на сцені, направлені на артиста, да. Щоб він чув взагалі, як ну, щоб він чув себе, я чув інструмент. Тільки це в наушниках, щоб вони не валялися отут. І це зазвичай у барабанщики воно обов'язково має бути, бо барабанщик сидить лупить, він ніхуя не чує, да? Там, взагалі... Ні, воно має бути усіх. Да, я просто бачу в першу чергу барабанщиків, а іноді... Там може грати артистів, у барабанщика, да? Просто метроном хуярити. А, це... ну так, да. Барабанщику вообще похуй, він може нічого не чути. І я написав ще в сторіс, що мені треба до лікаря сходити, і мені всі почали радити тебе. Ма.
Я такий, та ну нахуй лучше не піду. Ні, я насправді мені навіть хтось написав прям, от там Сергій, скажи, що це ти від того-то, того-то, все буде нормально. Я такий думаю, ну все, буде у тебе проблеми, прийду і буду тебе нити тобі, а ти скажеш, ти що дебіл, це нормально. Але воно пройшло за пару днів, тому все нормально. Ну я би тобі сказав, почекай, воно пройде. Почекай, так? Ну, все, да. Так воно і це буде гарний лікар, мені подобається. Ну а що я тобі ще сказав? Попий травички. Або, або каплі попити. Я вже забув, як це називається. Хуйня оця. Акустична травма? Ні, те, що призначають. Розведення це. Слава Богу, що я... Розведення? Дременбаска в кішкаблуд, блядь. Як воно називається? Давно це слово не звучало. Зараз ще поговоримо про кішкаблуд. Тобі ще згори слово кішкаблуди? Гоміопатія, о, гоміопатія. Треба гоміопатію попити. Кішкаблуди? Я це наш внутрішній прикол. Візьми собі трек напиши. Київські кішкоблуди. Ну да, це дуже смішне слово. Я от тепер думаю, мені взагалі ну, треба щось знати про це, чи просто як я собі уявляю. Та ми самі не знаємо, що це. Давай проговоримо цю історію. Ну, це давай. Просто це цікавий кейс в українському стендапі, який от зараз несеться. Через тиждень, коли вийде цей подкаст, уже всі нахуй про це забудуть, але тим не менш. Але слово кішкаблуд. Кішкаблуд тепер в стендап-комедії назавжди. Да. Значить... Є молодий комік, його звуть Макс Редзель, здається. І він виступав десь на замовлення в ресторані. Ресторан називається «Ліппінські раки». Так він і називається на досі. На Подолі. Да, на Подолі, кстати, да. Я можу бути неточним в якихось деталях, тому що я це переказую з того, що я подивився відео в цього Макса Редзеля, і ще подивився деякі там сторіси, котрі він теж, котрі ці чуваки кішкоблуди викладали. Коротше, він там виступав на замовлення за гонорар в 5 тисяч гривень, вони там домовились. Він виступає півтори години, і ну, ця двіжуха, знаєш, коротше, коли починають люди дуже, в общем, заважати виступати. А, ну, втрати увагу, не звертають і починають їсти, розмовляти. Да. Але це люди, котрі його замовили, по більшій часті. От люди, ти знаєш, от хазяїн заведення, а от його друзі, а от розлікі нас, блядь, комік, пожалуйста. Ну, і ще фішка в тому, що серед них ще є якісь теж друзі цього закладу, і це якісь військові. Але котрі теж ну, поводяться не самим відповідним образом зі слів цього коміка. Вони починають його ще булить якось в плані, типу, а що там, там може тобі зараз пов'язку видати, там, а давай тут зараз тобі контракт підпишемо, завтра поїдеш уже, зараз ми тебе запакуємо, там туди-сюди. Ну, коротше, прикол в тому, що він якось з горем пополам відвиступав ці півтори години, йому заважали, але його ніхто не зупинив, не сказав, не встав. Власник сказав, так, стоп, це повніша хуйня, ми зараз закінчуємо концерт, тобі гроші не заплатять. Він відпрацював все, а потім в кінці йому кажуть, та ні, це була повна хуйня, все, ми тобі ніхуя не заплатимо, і от ми твої там 5 тисяч гривень, котрі ми тобі обіцяли, ми вже скинули на ЗСУ, і прямо в себе в сторісах пише цей ресторан, що комік повна хуйня, донат пішов на ЗСУ. Угу. До побачення, типа. І коли цей Макс Редзель почав щось піднімати цю тему і робити якісь відповідні пости, що його обманули, що і є угу. фактом, то чувак пише, там ще тип такий, що ряха в телефон не влазить, що ти розумієш. Треба повертати телефон, так? І він каже, так, це комік, ні, ну це імбецил. І я зараз об'являю конкурс, хто його поймає і обоссит. Тому я плачу $1500. Це тобі є $1500, і ти готовий їх отак от потратити, то чого ти зразу їх не задонатиш ще на ЗСУ? А цей чувак, це власник чи хто це? Блядь, який же... Оцей, що... Це кореш власника, якийсь близький друг власника. І оце якраз у власника разом з цим типом є окремий ще свій блог в Телеграмі і в Інстаграмі. Ні, називається «Київські кішкоблуди». Блядь, сука! Де всі сторіси, де він отак отеряхай не влазить в, коротше, в айфон, вони там розказують, як вони проводять час. І там, блядь, все, нахуй, російський контент, блядь, слухають Noise MC, блядь, п'ють собі просека, блядь, і, коротше, розказують, як вони все заєбісь. Ну, отакі якісь шкаблуди, коротше. По-перше, ну... Мені здається, що після цього подкасту може і на тебе об'являть охоту. Можливо. Ну, як це? Мачі охоту, я не знаю, як це сказати правильно. Да, золота полювання. Золота дробь. Але таке буває зараз. Бо якесь у нього покарання, ну,
може, це фетиш такий, але все одно середньовікові виглядає. Я ще просто вахую, що це заклад на Подолі. Я розумію, що це коли десь, блядь, на краю міста якийсь оцей загородний замок якийсь там такий стоїть, знаєте, це... типа, блядь, десь там на Теремках, блядь, чи на Сокарках. Просто скажу тобі, що це такий заклад, який, оце, як... помилка в матриці, типу, от ти йдеш по Подолу, і от бачиш, що тут прогрозили щось не те, що повинно було. Типу, я просто проходив там, я там часто ходжу, у мене там друзі живуть, ну, я теж там живу, але трішки в іншій стороні. Ну, він не схожий на типовий подільський заклад, взагалі, не схожий. Але, блядь, я це думаю, є якась людина, яка настільки хоче $1500 і настільки хоче ссати? Та я до хуя таких людей. Сподіваюсь, що ні. Це супер, так, а може цей? Може перебити ставку, і хто його за $2000? Тоже варіант. Золотий букмекінг. Ну, слово кішкоблуд нас вже дуже. А що вони не гуглили, ні, що вони знають? Вони самі це подумали. Я так розумію, що це вони, може, самі придумали, бо десь взяли, але вони вкладають значення в це слово, ніби як вони люблять поїсти, щось якось так. Да, ми любимо вкусно покушати, да, і много випити. Щось таке, типа кішкоблудізм. Ми кішкоблуди, да. От якось так. Типа по кишкам щось блуждає, а потім після цього. Типа, да. Ну, таке кішкоблядство, типа, да. Ну, да. Ну, кішкобляство я трішки не інше уявляю. Коротше, така от історія. Ну і зараз ще коміки. Ну, я це репостнув, як тільки побачив, в принципі. Зараз ще бачу, що... Ти про київський кішкоблуд? Блін, прикинь, яку ми зараз рекламу їм зробили. Так, посилання на київський кішкоблуд. Запікаємо назву закладу і все таке. Так, і зараз це коміки теж репостять. Це якось, що може, ну, що буде розноситися ця історія. Я не знаю, чим це закінчиться, але... Ну, мені здається, що це просто треба в правовому полі все рішати. От береш це відео, блядь, де чувак каже, я от об'являю полювання за цим коміком, ідеш в поліцію, блядь, і пишеш відповідну заяву. Я сподіваюся, що Макс Редзель це так не лишив. Коротше, по закону все має це закінчитися. Ну, цей чувак скаже, що це просто контент якийсь робив в Інстаграм, там щось, не знаю, щось таке скаже. Ну, якщо це... якийсь штраф хоча б за погрози тобі. Ну, понятно, що там може не кримінальна відповідальність. Ну, може бути сторі з доказом чи ні? Я думаю, так. Якщо людина прямим текстом каже, от, якщо цього коміка зараз знайдуть і обсудять, і я плачу $1500, то, ну, мені здається, це... Може, так. Абсурд. Це все абсурд. Просто абсурд. До речі, про абсурд. До речі, про абсурд. Це була підв'язка, ти правильно поняв. Я хотів сказати, що мені здається, що от, ти в нас ще один із співзасновників театру абсурда «Горобчик». Так, правильно? Так. І мені здається, що коли ви в Лігу сміху грали, то так, це теж був як панк-рок, але в світі гумору серед отої Ліги сміху. Абсолютно, правда? Вірно. От, коли аналізую, так, так воно і є. Так воно і є. І, типу, якщо вже бути більш чесним і точним, то прийшли, навіть приходили декілька разів, як, типу, абсолютний панк-рок такий, але нас трішки, як це сказати... Трішки вмили, трішки причесали, ми граємо. Ну, це як Рамонс, вони починали там з Hey Ho, там щось панкуха якась, там Judy is a Punk. Коротше, а 20 років пограли, і вже там якийсь у них глем-рок, типу I believe in miracle. І от ми так само, але ж, ну, Рамонс все одно легенди, правильно? Ну, я просто вважаю, що, наприклад, там наші якісь там останні виступи, вони не були прям по нашим міркам панківськими і абсурдними. Але для глядачів це все одно був абсурд. Тільки такий, який їм легше сприймати. Ось. Тому так. То що таке панк-рок? Це свобода? Чи це можливість? Чи це бунтарство якесь? Чи це одне і те саме? Ну, це відхід від норми. Це поза, яка транслює ну, нонконформізм, напевно, як це правильно пояснити, яка хоче підковернути усталені норми своєю молодістю і борзотою, типу. Щось таке. Я все одно схиляюсь до більш таких, от, я ж кажу, тут важливо, щоб все це було дуже щиро і від чистого серця, щоб, наприклад, ну, коли, я просто, я ні про кого не кажу, просто я тільки про нас, наприклад, якщо в Горобушек брати, то
ми всі зібрались у Воробушек з інших там команд і все таке, як люди, які відчували, що те, чим вони займаються зараз, там, в яких там командах вони є, це трішки не те, що їм хочеться. Угу. І ось, бо по факту всі дуже різні у нас в колективі, але якось ми існували, ну, всі разом взагалі, ну, і існуємо просто ще... Скоро будемо виступати, скоро скажемо. 10 років. І, типу, це через те, що неважливо, хто яка людина, кожен щиро відчував, що йому ось це потрібно робити. І від цього він кайфував. І от коли це робиться щиро, це, напевно, це є панк-рок якийсь. Бо якщо хтось подивився на Воробушек в Лігі сміха і такий, пацани, от нам, напевно, треба отак, щоб там попасти в якийсь там в тілік, от таке робити. І вони там... Ну, не відчувають цього, а просто там їх мотивація, там, наприклад, щоб бути там, ну, попасти в тілік, бо вони там не змогли там попасти зі звичайним гумором. То я не вважаю, що це панк-рок, це її просто так от, угу, обрали і все. Тому все повинно бути від серця. Ні, ну все має бути від серця, бо тому що якщо воно не від серця, це якась хуйня. Так. Але це ж може бути від серця і не панк-рок, може бути від серця і кантрі. Від серця і кантрі. Це новий альбом Taylor Swift, зараз так називається. Або такий от дуже від серця щирий кішкаблуд. Але сама суть панка, вона ж все-таки в змінах, так, якихось так, усталених так, норм, ну, революційних якихось поглядах. Деконструктивація жанру. Ну, якщо, да, якщо ми говоримо, якщо ми більш такі, ну, якісь там... І правильно сказати, більш наукове таке пояснення панк-року, то ви абсолютно праві. Це я уходжу в щось там романтичне, таке від чистого серця, і все таке. А ви кажете, в принципі, так, воно так, так і є. Добре, це в нас майже научно-музичний подкаст. Научно-музичний подкаст. Хвилиночку. Так, а що ти думаєш про анархію? Анархія — це добре? Чи ти? Чи всі зразу? Давай, релігія, політика, давай, анархія, зараз все поговоримо. Ні, мені здається, що це просто поруч якраз ходять ці поняття, коротше. Панки анархія, ну, може, угу, так. Хуй знає. Типу... Просто люди в анархію вкладають не зовсім. В широких мас слово анархія викликає асоціацію, що це як в GTA, блядь. Вибігаєш, ховатуєш тачку, їдеш бітий комусь їбали, розбиваєш і поїхав собі далі по своїм ділам. Чекайте, почекайте, а що тоді анархія таке, скажіть? Ну, анархія — це така форма правління. Державного правління, так? Коли... Така форма державного правління, коли в тебе... Ні, я просто викручуюсь з того, що я в школі маю відповідати, що таке анархія. Свят, ти цю хуйню вкинув в наш подкаст, ти сказав кішкоблуди, розкажи, що таке кішкоблуди. Сказав анархія, поясни, будь ласка. Така форма державного правління, коли в кожного свобода на найвищому рівні, але вона закінчується там, де починається свобода іншої людини. Хіба це анархія? А, утопія. Ну так, да, утопія, по факту. Виходить. Це справді таке визначення анархії, так? Да? Ну, щось близько до такого. Давай зараз глянемо, якщо хочеш. Це такий подкаст, де ми заліпаємо в телефончик. Просто я вважаю, те, що ти назвав як GTA, оце коли там всі тачки стріляють, телевізори виносять. Це, мені здається, чому у людей таке уявлення? Бо, напевно, ну, так виглядає шлях до анархії. Але мені здається, що... Ну, цей шлях до анархії важко буде зупинити, коли всі стоять з розбитими вітринами і гарячими машинами, і хтось такий, все, стоп. От тепер анархія. Свобода закінчиться там, і все такі, добре, і такі галсточки поправили, і пішли собі. Ну, це якась... По-моєму, анархія — це просто беззаконня. Анархія – відсутність влади. Термін «анархія» зазвичай використовується для позначення понять «не мати ніякого уряду» або «бути без уряду». Ну от, так. Да. А не там, де закінчується, блядь, якогось там свобода. Це ти вже придумав свою якусь анархію. А. Ти до нас зі своєю анархією не лізь. Да, це якась ліберальна анархія, щось таке. Пізніше прихильники аристократичного і монархічного правління стали асоціювати анархію з демократією, яка, на їхню думку, стала уособленням хаосу і розбещеності. Так, сука. Нічого не зрозуміло. Ну, нема влади, все, нема законів. От ну, я ж кажу, це, ну, мені здається, це неможливо, ну, від слова нахуй. Ну, да. Ну,
А якщо нема, о, дивись, ти кажеш анархія. Значить, анархія – це така там штука, де закінчується свобода, свобода іншої людини. Але хто це придумав? Це ти придумав. Хто придумав? Анархію? Ну, от це останній оцей постулат. Що моя свобода має закінчуватись там, де починається твоя свобода. Та це, взагалі, здається, якийсь такий дуже популярний вираз, взагалі, свободу. Це ми зараз знову будемо згадувати Костю Трембовецького, чи що? Ну, але якщо нема влади і нема ніяких законів, то ніхто тебе, ну, от мене, наприклад, ніхто не накаже за те, що я на твою свободу посягну. Хто має? Маєш хтось це контролювати? Якщо хтось контролює, це вже не анархія. Я вважаю, що це неможливо. Взагалі, якщо хтось нас дивиться з інших країн, то, будь ласка, якщо ви не згодні, що анархія – це неможливо, зробіть у своїй країні анархію і, ну, докажіть нам зворотнє, ми будемо раді подивитися на це. Скиньтесь нам сторік потім. Але мені здається, що це не... Ну, прикиньте, всі такі, ну, нахуй, власть, стоять на гарячих тачках, все, ми це зробили. Ну, хтось по-любому скаже, а тепер слухайте мене. Ну, хтось же скаже так. Перший же день. Ну, да, ніхто ж не... Ні, ну, понятно, це така утопічна історія, типу, я не знаю, як це втілить в життя. Можливо, є якісь варіанти втілення в це в життя без гарячих тачок? Я вам розкажу. Інше. Є навіть така план, Майдан 3. Те, що хочуть зробити Росія з Україною. А ну? Вони пускають, особливо через TikTok, через всякі там, ну, в Твіттері навіть я бачив відосики. Ну, не перше TikTok, ну, телеграм-канали, понятно. Значить, все починається десь приблизно з того, що хто адвокати в Тіктокі. О, ТЦК, держава, ну, взагалі не мають права ні на що. Угу. Шли всіх нахуй. Тобі зразу Тікток підкидує нові там якісь. Зеленський, легітимно Зеленського, закінчується там в травні 24-го року. І потім, коротше, значить, Залужного зняли контрнаступ, все злили, хто Чонгар підірвав там всім пізда. І це все, коротше, розганяється для того, щоб був Майдан 3 в Україні і Україна програла. Вибачте, люди, які прихильники Порошенка. Тобто робиться в Україні, починається Майдан. Ну так, да, просто нема влади, починається анархія от така. І в цей момент Росія ще наступає якось? Ну, звісно, просто нема ніякого контролю, нема анархії у війську, в владі, нема підтримки Заходу, тому що не знаю, непонятно, кому давати гроші, де кордони. Ну, коротше, це просто ласий шматочок для Росії, коли Україна буде там в революції, в анархії, все таке інше, без владдя. Так, от тобі, в мене друга ідея. Значить, давайте поговоримо про котиків. Ні, да? По тіктоку розганяється тема, що буде летіти комета, і всій планеті Земля треба вийти в цей час. Знаєш, як година Землі. Всі от виключили прибори. Тут якась нова, ну, коротше, якийсь флешмоб. Всі вийшли на вулицю. Хто лишиться вдома, той вмре в цей момент. От. Хто не побачить комету, не буде дивитися в небо, вмре. Що за ти плясом придумав? Ну так, це я зараз імпровізую. Я ж актер імпровізації, Сеньок. Саме вмре, чи може просто... Саме вмре, чи може... Тут саме вмре повинно бути? Чи просто той гангбол? Чи осліпне, як мінімум. Хто не побачить. Да. Та просто можна сказати, всі вийшли. Тому не буде вообще про що поговорити сьогодні вечором. Ну, типу. Да. Ну, теж варіант. Коротше, всі виходять, а в цей час літять літаки і розпиляють всюди мікродозінг ЛСД. Ну такий, невеличкий, чуть-чуть. Щоб люди по сума не посходили. А цей мікродозінг ЛСД в хату не може залетіти взагалі ні. Може, по-перше. Може, по-друге, це ж був такий план у цих... Ну, ці... Ну, ці... Як правильно? Веселі проказники оці. Масони. Ні, ну... Рептилоїд. Кен Кізі, Тімоті Лірі, Грейпфул Дед. Ну, да. Які, вони ж, типу, по факту, вони... Да, Тімоті Лірі чути не таке пропонував. Вони транслювали таку ідею, що спробувавши ЛСД, а до цього пробувавши щось інше, після цього теж, але от вони зупинилися саме на ЛСД, навіть не на грибах псилоцибінових. Вони, от спробувавши ЛСД, зрозуміли, що повертаємося до утопії, а не до анархії. Вони, у них така думка була, що от побудувати якесь там утопічне суспільство, де всі все розуміють, і взагалі не буде ніяких там, ну, у людей
великих конфліктів, питань, ну, таких, що от саме, якщо всі спробують ЛСД, і тоді все зрозуміло. Ну, вони там хотіли, ми хочемо от, журнали, от вони хотіли печатати такі журнали на державному рівні, не якась там підпільна там друкарня чи щось таке, щоб от як аромат такі Avon були, там щось таке, от так само ЛСД, щоб ти там лизнув собі і все. Вони хотіли там на марки робити, чого, ну, щоб це було справді марки, прокапали ЛСД. Ну так, це ще в часи, коли ще не заборонено було ЛСД, що тільки, от, тільки з'явилося. Так, воно було не заборонено, а коли оце вони все це почали робити, то саме тоді воно і, ну, в США таки подумалось, що, не охуєлі? Вони там, потрібно, по-перше, спробувати ЛСД, по-друге, провести ще експерименти з ЛСД, по-третє, потім вже вирішувати, що робити. І там є кльова історія, як це рушники, у них було дохуя ЛСД, і вони, ну, кілограм, условно, беремо. І вони повинні були робити експеримент, і, ну, якщо хтось хоче почути цю історію, то я в кінці повернусь до цього. Ось. Але нічого не вийшло. Нічого не вийшло, бо, ну, я вважаю, що нічого не вийшло не через владу, а саме через тих, хто це ОСД з'їв. І оце, ці веселі проказники. Бо, блядь, їздити по всій країні в розмальованому автобусі, влаштовувати фестивалі, жрати ЛСД і такі, блядь, всім ЛСД! Ну, воно якось, ну, трішки палівно виходить, мені здається. От потрібно якось більш, а хоча як ти з ЛСД більш акуратненько це зробиш? Ніяк. Ну, просто, ну, дивно було. Ти ж були ще і відомі люди, письменники всякі, там, музиканти і все таке. От, якщо ми беремо клуб гашишистів, я такий був, це більш така андеграунд історія, хоча це, коротше, французи, хто там був, Бадлєр, Макрон, Дюма, хто ще, коротше, в Франції вони просто там в холі однієї гостиниці, вони збиралися, надягали чогось, я не знаю, вони надягали якісь там всякі восточні такі халати всякі там, блін. І просто курили гашиш, ну, найстрашніших якихось сортів там, взагалі там якийсь сорт вони курили, найпопулярніший, я забув, там з екстрактом скрил якоїсь мухи там взагалі, типу такого. І вони просто хапали там, і потім у кожного в творчості там є там або, ну, глава в книгі якась присвячена гашишу, або там ціла книга присвячена гашишу. Але вони сиділи, нікого не чіпали і курили собі, і все. Прикольно. Ну, це ж теж утопія все, да? Маленька утопія. Наша маленька утопія. А гашиші блуди, ти сказав? Гашиші блуди, так. Ну і морфіністи теж були в Франції. Прям Франція щось по цим ділам була. Це партія якась політична. Морфіністи Франції об'єдналися. Об'єдналися одним жгутом. Так, я запитав, що ти думаєш про природу реальності? Вас не лякає таке слово сполучення? Мене лякає. Мене лякає, але я не гуглив. Ти нагуглив щось? Не гуглив спеціально. Бо воно... Я не розумію питання, бо я думаю, не лякає. Суб'єктивне. Ну, твоє відношення, як життя влаштоване? Ти відсікаєш все магічне мислення. А, природа як, типу, природа в смислі влаштування? Бо я думав, природа, типу, походження реальності. Я думаю, чого, як це походження реальності? Ні, походження реальності, це все понятно. Або в голові нейрони якось так еволюціонували, що все поняття кругом. Або обезьяна з'їла якісь псилоцибінові гриби, і від цього все зрозуміла. Або прилетіли інопланетяні і щось там таке сказали, що ми кішкоблуди. Все понятно тепер. Що думаєш? Що я думаю про природу реальності? Так. Ну, коли бухий, думаю, нормально, з природи реальності. Зараз не готова відповідати. Ні, ну, типу, як все влаштовано в світі? От стіл – це стіл. О, ну дивись, як це влаштовано в світі? Оце ти називаєш, як це все влаштовано в світі? Чи ми викреслюємо людей і все, що вони зробили? Бо в світі все влаштовано ахуєнно, от реально. Сам світ влаштувався ніби кльово. Ну, там, всякі гіпарди, там... Ти про планету, в смісті. Да, да. А природу, ось тут вже, ну, багато питань. Да, коли люди появились, в опросіки. Да.
Карлін, по-моєму, розганяв цю тему. Що, що люди світу не потрібні, і там він довго розказував і дійшов до висновку, що якщо люди планеті потрібні, то тільки для того, щоб виробити пінопласт чи пластик, і потім здохнути. Да, він казав, що планета в порядку, це нам всім пізна просто. Ні, просто ми говорили про такі штуки, як всякі розширювачі свідомості. Тому мені цікаво, що ви думаєте про те, як влаштований світ. Ти маєш на увазі, що тобі має показати розширювач свідомості як справжню правду? Щось таке, чи що? Да. Ну, але це, ну, я б не назвав це розширювач свідомості, бо це якось, ну, звучить, ну, так круто, що капець, що, типу, ти, ну, з'їш там ЛСД і все, ну, в тебе розширене сознання, ти там взагалі ходиш і відчуваєш себе розумнішим і за інших. Ну, це ж не так працює, взагалі не так. Ну, це ну, коли випив, то майже те саме. Ти теж думаєш, ну, я набагато краще, я набагато розумніше. Я взагалі знаю, що треба їй написати зараз. Тебе зразу відповіді на всі питання. Треба, о, зараз уїбу цього, блядь. Знову ж таки, це тобі здається, що ну, ти... Ну так, це зміна реальності. Якщо ми, якщо ми кажемо, що це... Ну, я впевнений, що все залежить від людини. Тобто, одна людина може там, вживати там, ЛСД і щось зрозуміти, там, щось воно допоможе їй там, в науковій діяльності, в творчості, і все таке. А інша людина може вживати ЛСД і випрямити нахуй з окна. Ну, таке ж можливо. Тобто, все залежить від людини, як з усім взагалі. Я часто зустрічав в всяких інтерв'ю, як людина пояснювала, що вона зрозуміла після того, як вона вживала гриби. І вона каже, я там наїлася грибів, чи наївся, як людина наїлася, і зрозумів, що я – це частинка Всесвіту, і все, що було до мене, і це там щось минуле, це майбутнє, і ми всі разом, і переживаємо один момент, і багато життів в один момент переживається. Ну, і що, блядь, далі? Ну, типу, до такого можна придумати, ну, додуматись і без грибів, по-моєму. Але ти, так, може, це дуже гарно якось побачив під грибами, і це на тебе справило емоційне враження, але це не якась, блядь, ну, революційна думка. Типу, що ми космос, і ми там з часточок, і оце все якось разом переплітається, і все неважливо. Ну, да, ну, типу, щось важливе, щось неважливе. Це емоційна просто історія. І це просто емоція, тобто, насправді. По факту, ну, це твердження, наприклад, ця людина, вона відчула, як вона каже, якісь, ну, банальні, ну, не, ну, зрозумілі і так речі, просто вона їх якось більш ніби відчула так сильно. Хоча воно, типу, по факту, тобі ти міг це і прочитати, якщо ти цього не знаєш, ну, і такий, так, ну, добре. А тут ти, наприклад, єбать, я частинка всесвіту. Ну, да, ну, типу, так воно і є. Просто, ну, наприклад, я тут не знаю точно, як працює там, ну, не читав, читав або забув, як працює там гриби, там псилоцибінові і щось таке. Але мені сподобалось, як щось я дивився, і хтось пояснював, як працює ЛСД. І по факту воно стає трішки зрозумілішим, що, типу, ЛСД блокує ту частину мозку нашого, яка відповідає за, як це правильно сказати, сприйняття взагалі, ну, все, що ти бачиш, по пам'яті. Бо, наприклад, я тебе побачив перший раз, і всі інші рази твій образ у мене з мозку такий. Оп, ну, типу, я другий раз тебе бачу, я не дивуюсь такий, їбать, свят, ну, я вже тебе бачив все-таки. І саме тому ЛСД блокує цю штуку. І коли ти просто, блін, бачиш лавочку якусь, ти можеш, їбать, яка красива лавочка, вау, це того, що, типу, ти бачиш її ніби вперше. Ось. І, але там в цій статті або відео, я не пам'ятаю, ще розказували про те, що саме тому ЛСД дуже погано діє на дітей. Але я ще нещодавно читав якусь штуку, що там давали ЛСД дітям і, ну, ну, їх накривало. Нормально так. Тому я не знаю, це правда чи ні. І ще ЛСД хотіли лікувати психічні хвороби. Да, і навіть були, ну, якісь успіхи. І починали, і навіть успішно щось там. Ну, може, якраз, як ти кажеш, якщо воно так справді робить, і ти дивишся на все як вперше, і, наприклад, людина була травмована в дитинстві чимось, не знаю.
зґвалтування якесь було, чи хтось там когось побив. І вона дивиться на якісь деталі і згадує якийсь ретравматизуючий досвід. А якщо при ЛСД, це якийсь імпринтінг в голові відбувається заново, і там ти бачиш ту саму лавочку, і вона тобі там не виникає в тебе якихось старих травм в голові. Може, так воно якось лікувало. Ну, це просто моє припущення. Може, але ми нахуй не науковці, тому не слухайте нас. Да. Ніколи цього... нічого не вживайте, і дітям ЛСД теж не давайте. Не давайте. Для цього є психотерапевти і психотерапія. І психіатрія. Угу. Теж все лікується нормально без ЛСД. Але багато ЛСД приймали на фестивалі Вудсток. Так. Так як на фестивалі Вудсток було хуйліард людей, там можна було зробити вибірку і прям статистично подивитися на ефект ЛСД. Тому що їх там просто було, блядь, мільйон людей. І з мільйона, не пам'ятаю там цифри, процентів, типа 5-8 стабільно отримували якісь психози. І це от в статистиці вже там майже підтверджено, що кожен 20-й, виходить, да, десь якщо 5%, у нього стається психоз, і це може бути незворотно. Прям психоз, прям це прям зафіксовано? Чи маєш на увазі просто бедтріп якийсь, типу, що людині погано стало? Ну, бедтріп, який типу, потім має наслідки. Я їх розумію. Якби я, як і багато людей, був на фестивалі Вудсток під ЛСД, і бачив, як на сцені виступає Джимі Хендрікс, і я такий, бля, зараз схожу в палатку, а потім повернусь, ще послухаю Хендрікса. Пішов, приходжу, Хендрікс закінчив виступати, а потім він вмер. Я б такий, тете, долбайоб, боже. Бо так і було. Я колись дивився відео, там, ну, виступу повністю там Джимі Хендрікса, я дивлюсь, а люди, ну, я теж так робив на фестивалі, я згадую себе на фестивалі, ти там стоїш, когось дивишся, думаєш, трішки подивився, все, піду там по своїй справі, ще повернусь. І я дивлюсь, люди встають там, йдуть під час, ну, не те, що він погано виступає, всі встають, а просто там хтось став і уходить з виступу Хендрікса. Я такий, блядь, сідай, долбайов, куди ти йдеш, куди ти йдеш? Я не пам'ятаю на 100%, але там, здається, була така історія, що це був третій день Вудстоку, вже всі вже в говні валяються, вже, блядь. Ну, це і в перший день було. Ну, на третій день вже максимально всі поношені. І пом'яті, і це якась шоста ранку, чи щось таке, щось ранок якийсь, да. І виходить Джимі Хендрікс і починає грати цей гімн США. І це всіх так трохи типу, нагадало, що от є світ для всіх, реальність. Схожу за півком. Да. І всі згадали, що от вони тут, що вони в США, їм треба ще потім після цієї ході ще на роботу. Але все одно факт є факт, що на Вудстокі не було якихось, ні одну людину не там вдарили ножем, коротше, нічого такого от страшного не відбулося. Думаєш, ніхто мені... не вмер? Ну, я дивився якесь відео прям про Вудсток і казали, що от цей шериф цього там міста, коротше. Стоїть такий, це кльово було, мені все сподобалось, ніхто нікого не вдарив. Його питає, хтось помер? Ні! Ні, шериф там був, типу, дорослий, коротше, консервативний дядько, і він був вахою від того, що після такого апокаліптичного фестивалю ні одного там трупа, коротше, нічого такого. Я навіть згадую, блядь, фестиваль «Східрок», який був десь, я не пам'ятаю, в якому місті, ну, десь... Полтавська область, чи щось таке. Я туди автостопом їхав, просто ти згадав, що... Ну, я пам'ятаю одну травму. Ми знайшли, коротше, фонарик електрошокер. І мій друг, ми йдемо, це ж там 7 ранку, щось таке, спускаємось. І у мого друга знайомий валявся, спав так просто в кустах, в траві. І він такий, я зараз його розбужу, і заодно дізнаємось, чи сильний це електрошокер. І як? Сильний. Дуже сильний. Там, ну, дуже багато матів було. Все таке. Ну, це ж до шерифа не зверталося, але конфлікт був. Коли я питав про природу реальності, мені просто хотілося дізнатися, що ви думаєте, як все в світі влаштоване. От я просто недавно дивився «Загони» там з Антоном Стенюком. Це наше шоу, де психолог є. І там, коротше, цей психолог наш каже... Ну що, от у людей, у котрих є ОКР, у них всюди вони переписують ще якесь магічне мислення. От, типа, що думки матеріальні, там, ну, да. Що ще щось. Якщо я не виключу 17 разів світло туди-сюди, то там мама помре, да, щось таке. Ну, в мене прям таких загонів нема, но тим не менш, мені подобається. Мені подобається допускати собі якесь магічне мислення. От, наприклад, коли я кажу про детермінізм, що все там вирішено, і людська воля, вона не така широка, як хотілося б нам. Це не детермінізм, це інфантилізм називається.
Може, ну детермінізм сам, це магічне мислення? Ну, це як і доля, да? Угу. Ну, напевно. Ну, напевно, так. Да. Окей, добре. Ну, може, а не магічна. Квантова фізика, вона як наука вважається? Квантова механіка? Ну, да, ну, взагалі, як квантова фізика. Ну, наука, звичайно. Механіка. Це наука, прям, це стала штука, от всі в ній впевнені. Це не магічне мислення, правильно? Ну, вона не до кінця досліджена, може. Так, так, так. І є якась штука, наприклад, в цьому, як, блядь, хотів казати, смотрящим. Коли хтось один, є якийсь... там електрон. Так. Якщо на нього хтось дивиться, то цей електрон себе поводить отак. А якщо на нього ніхто не дивиться, він по-іншому себе поводить. Є отака штука. Ну, це квантова фізика є, да. Вона описує, що це цей феномен. Чекінг називається. Да. Ну, да. І що? І так само, от коли ми, наприклад, там десь виступаємо перед людьми, і люди на нас дивляться. Якщо собі люди собі стоять на нас дивляться і думають, що як він охуєнно виступає, то він охуєнно виступає. Це от квантова механіка в дії прям. А коли всі стоять такі, єбать, що за бригос зараз оце вийде на сцену, то воно так і виходить, яким би ти не був професіоналом. Нема такої хуйні хіба? Ні, ну тут є, але при чому тут квантова фізика і механіка? Просто якщо ти... Та, ну... тому що ми з тобою стоїмо з електронів, з атомів. Ми люди, соціалізовані особистості, у нас є емоції, і це просто обумовлено еволюцією. Тому що якщо тебе ну, просто булять під час твого виступу, ну, на тебе це діє емоційно, і ти можеш просто не справитися з цим тиском. Це просто емоційний моральний тиск. Або якщо тебе підбадьорюють і кажуть, класно, ти піднесений. Тому що люди емоційно один на одного впливають. Я думаю, що дивись, якщо ти виступаєш, і дивляться люди, і вони кажуть, ну, там, він хуйово виступив, фу, гімно. Ну, наприклад, да, висновок було фу, гімно. Да. Але якщо ти виступаєш, і людей нема, то ніхто не скаже, що ти виступив хуйово. Але ніхто і не скаже, що ти виступив охуєнно, окрім тебе. Так само і квантова механіка. Ну, треба додивитись просто, щоб робити висновки, і все. Ну, це просто не той приклад, я так думаю. Це дуже магічний якийсь приклад. Чого? Ну, просто воно не при чому тут. Електрон... Ти просто мало перед людьми виступаєш, Серега. Ти два концерти за рік, блядь. Якби ти виступав кожен день, блядь, ти все поняв. Добре, а оцей приклад твій працює. Якщо ти виступаєш в чорній дірі, наприклад, там працюють ці закони чи ні? А про це вже ніхто не знає. Ніхто не знає. А якщо в чорній дирі виступаєш, там потім схема така, якщо розсмішив кішкоблуда, отримаєш 5 тисяч гривень, якщо не розсмішив кішкоблуда, ніхуя можу ще я місяць. Це таке нове шоу, розсміши кішкоблуда. Блять, і реально, якщо ти розсмішив, то 5 тисяч гривень, а якщо ти не виграв, то тебе обсикають. І ти ще платиш полторушку зелені за це. О, круто. Ой, жесть. Блять, охуєнне шоу. Це як розміше коміка, тільки в кінці обасувають. Ух, сильно, сильно. Ой, а можна ще одну хвилинку? Ой, блять. Ой, сильно. Це все так. Жарти, вибачте. Так, Славік, розкажи ще про цих. Про... Ти главний продюсер Bad Street Boys, чи ні? Чи не можна так казати? Те, напевно, продюсер не можна казати. Ну, але так багато роблю, але не, ну, не продюсер, бо продюсер це ж трішки інше. Ну, ти чувак, котрий всіх зібрав. Як з'явились Bad Street Boys? Давай розкажу, коротше. Бля, чесно розказувати, так? Так, давай. Ну, добре. Коротше... Сижу я, блядь, в заметках пишу. Проклятий хуй. Армін Ван Бюрен. Ні, насправді, я робив збір на 2 мільйони і запросив туди, там, був Вася Янович, Антон Тимошенко. Ми зробили відос, кльовий відос получився, ми там за тиждень зібрали 2 мільйони. І після цього мені написав Антон, каже, блін, крутий відос, що взагалі мені сподобалося, і дуже круто, що швидко зібрали. Може, давай зробимо ще ну, якийсь збір там, з тими. Там, я кажу, ну, було б кльово, треба лише, якщо там збирати багато людей, то щоб всі ці люди були вільні, бо це важко зробити. І там Антон там запитав,
Вови, якщо не помиляюсь, чи у вас, я теж там запитав у когось, і ми отак от зібралися, плюс Юра Карагодін, який завжди нам допомагає, і ось так от ми і є. Я більше, ну не те, що продюсер у нас там, як режисер, так, як, угу. У нас там всі щось роблять, і це дуже кльово. Ну, там, Антон з Юрою пишуть тексти, я там займаюся зйомками кліпу. Ну, Вася Вова просто класні. Ну, Вови голос просто капець. Ну, я не знаю, я закохуюсь в Вован голос кожен раз, коли він співає щось. Угу. Ну, да. Що по Backstreet Boys? Піджимаю тобі, дихають тобі в затилок конкуренти. Та я вже далеко, вони перегнали мене. Я недавно з дружиною знав, що Володимир Дантес не Дантес. І, ну, і тому що... Не Володимир. Він же Володимир. Володимир, да. От, і ми, знаєш, сиділи з дружиною, кажемо, ну як може бути, що він не Дантес, тому що він був в групі Дантес і Олєйнік. Ну, тому що... Ну, ти розумієш? Я кажу, типа, ну, вряд ли... Він або Дантес, або Олєйнік. Ну просто що, якщо вони брали псевдоніми, то ну навряд чи Олєйнік взяв, блядь, псевдонім собі. Він Іванов, а він, блядь, вирішив собі псевдонім. Ну, я буду Дантес, а я Олєйнік. Ну так, ну, логічно ж, блядь. А потім я буду Олєйнік, у мене сусіда така фамілія була. Мені читаю, буде, що Дантес Гудков. І думаю, який же Олєйнік, Соколов? Що Гудков собі взяв Дантеса, Олєйнік? Та я буду, блядь, Олєйнік. Чого так Дантес, блядь, і Олєйнік? Смішно. От так я знав, що він Гудков. А всі хвалять його тембр голосу і вокал. Угу. Це правда. Вже не перший раз чую. Ну, це правда, він гарно співає. Не знаю, мабуть. Я не великий поціновач. Ось, то що? Ну, на Євробачення не пройшли. Але, о, до речі, коли вийде цей подкаст? За тиждень. За тиждень? Блін. Можна... Наступна субота, давай, сказати? Ексклюзиви розкажи нам. А, ексклюзиви, добре. Ну, якщо що, я попрошу це вирізати. Ні, що ти хотів казати? Так, да, я попрошу це вирізати, якщо не можна ще буде казати. Вона, ми будемо робити свій нацвідбір на Євробачення. Клас! А це буде великий концерт з трансляцією, де будуть артисти, які нам подобаються, і яких була вільна ця дата. Ага. І, звісно, все це буде благодійна історія. Ось, плануємо зібрати дуже багато грошей, бо нас трішки засмутило, що нас не взяли на Євробачення, тим паче, що навіть ті люди, які працювали над Євробаченням, кажуть, чого вас не взяли на Євробачення, бо це дуже крута пісня у вас, і тому зробимо свій, так. Ну, прикольно. Звісно, все це конвертуємо в максимальну допомогу. Там будуть ті гурти, що і були на нацвідбірі теж, чи ні? Я ж скажу, там будуть гурти, які нам подобаються. А вести буде байдак? Чи ні? Ні. І ведучі інші, ну? Да, да, там буде ведучі, які нам подобаються. І... Да, ведучі, тобто байдак вам не подобається, я так понимаю. Він нам подобається, але він буде співати, так не часто буде. Гарно. Це буде, якщо що, напевно. Ні, якщо не помиляюся, так. Ну, якщо що, можна випустити цей подкаст не через тиждень, а через два, якщо. Серега, ти не стараєшся, що тебе не покликали на цей відбір? Ні. Я вибачаюсь. Ви не бачите, але... Дядь Жень, сідай тут. Зараз. Зараз, подожди, я об'ясню всім глядачам, що відбувається. Значить, пише мій подкаст. Приходить дядь Женя. По-перше, я йому написав, блядь, ще. Дядь Женя, запізнись на 20 хвилин, тому що ми тут трохи затягнули першу зйомку. Я піздую. От ми пишемо подкаст, піздує собі дядь Женя. Його, во-первых, ніхто не зупиняє, блядь. Він що такий, ну це ж дядь Женя, блядь, він знає, що він робить. Потім він підходить сюди і їбашить тут своїми куртками, блядь, мовніями. У нього 4 куртки, я бачу. І я думаю, ну, в якийсь момент він доробить свої діла, тихенько сяде в куточок і буде чекати своєї черги. Ну, дядя підходить, блядь, от сюди і такий, куди мені сідати? А зараз він дістав з кармана тату-машинку і буде татуїровку собі бити. Дядя, вибач, нас зайнято поки, бачиш? Ой, блядь, який же це розв'язок. Куди сідати? Нахуй, то замість мене сідає. Ой, блядь.
Ахмед перебує червоні очі. Дивіться, ми можемо як діджеї звести подкаст. Я можу встати, діджей не сяде, і це буде. Добре, я ще вам не розказав про бізнес 90-х в Одесі у мене був. Коротше... Ой, дуже смішно. Ми займалися пляжами. Так, про Backstreet Boys поговорили. Давайте ще на останок. А які там будуть гурти, може, розкажи. Ну, я питав, чи ти не розстроївся, що тебе не позвали? Ну, розстройся, звичайно, але... Чекайте, ми не за що не позвали, ми ж просто будемо звати Сергія Карася. А, ну так, да, да. Я лисий, і буду розказувати військову аналітику. Тебе реально перепутав, Сергій Карась сказав? Ну, так, да. Ну, так сказали. Добре. Ми коли сказав Андрій Чмут, що ти хочеш. Причому просто, да, так сказати? Nah. Тебе запитала, скільки зараз время, ти такий, Андрій Чмут. Так, кажи, про що ти ще хотів там? Так, блін, прикольно, що ви будете збирати таку двіжуху. А де ви це будете знімати ще, прикольно, знати? Чи не можна? А я не те, що не можу. Ми зараз розглядаємо декілька приміщень, не можу називати, я думаю, недобре буде називати всі, щоб ту, яку ми... Ну, в смісті, це великі локації. Так, да, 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 велика локація, але щоб вона підходила ще для стріму, ну, для трансляції. З глядачами, все, з квитками, все, трансляція, круто. Це буде пряма трансляція? Чи... Так. О, це пряма. Гарно, гарно. Блін, я колись приймав участь в битві ейрбендів. Знаєш таку тему? Знаєш, є конкурс гри на ейр-гітарі. А якраз Міша Кацурін колись давно, ще в часи, ще навіть до Зеленого театру, коли був клуб 44, коли не було там бармен-диктату. Я там виступав теж. Да, і ми теж виступали, це з ейрбендом, там був я, Ніканоров, коротше, ще пару людей, і ми прям роз'йобували, ми були така імба, типу, блядь, ці прийшли на ейрбенд. Ми прям роз'йобували, а як там, ну, взагалі, зрозуміти, що ти роз'йобуєш? В смислі, там треба було таке шоу, блядь, зробити, щоб на тебе 4 хвилини було цікаво дивитися, ну, типу, поки твій трек грає, а ти на ньому, типу, робиш вигляд, що ти його граєш. Це насправді, ну, це така штука, що ти без інструментів маєш ніби як група грати, і це має бути смішно, весело. І має бути таке. Музика шо... грає. Да, я поняв. І ми там зазвичай під Рамштайн, коротше, роз'йобували, Ніканоров без бровей, там, коротше, ми ж якісь костюми собі там нацистські, коротше, робили з православними хрестами замість свастик. Блять, це... А в нас група була православна скотобойня. Це ти згадав ці про костюми нацистські. Я, коротше, ну, декілька місяців тому сидів, у мене було бажання дуже сильно подивитись якийсь, ну, типу, документальний фільм про якусь рок-зірку. Ну, от захотілося мені. Причому щось таке, ну, не те, що галіме, а щоб я от розумів одразу, що воно вже зроблено в той час, коли ці фільми стали просто, ну, знімати для того, щоб бабки заробляти, а не для того, щоб розкрити особисті. Я подивився про Лемі з Моторхеду. Блять, ну там так воно смішно все зроблено. І, там, ну, там щось розповідають, там деякий момент потім такі, ну, там хочемо поговорити про ваші хобі. І там така зйомка, там він стоїть, типу, дивиться на стіну, і його там знімають, літяча така камера обличчя, він такий каже: дехто колекціонує марки, потім таке, дехто колекціонує монети, у мене інша історія. І такий кадр на стіну, і там просто свастони, блядь, якісь нацистські форми. І тут вони показують, ніби, звичайний вівторок Лемі з Моторхеду. Да, зараз ми їдемо на полігон, куди я завжди їжу. І він хуярить на якийсь американський полігон в нацистській формі, отак от. І підходить до танка. А що це там? Levi's 44? Да, тут якась там підвіска дуже гарна. Так, да. І він сідає за цей танк. Ну, але дуже смішно, що ти там, коли ти щось знімаєш, ти вже розумієш, як це вже збудовано. І ти бачиш, що всі там кадри, де він їде на танку, щось стріляє, вони зняти, ну, типу, камера позаду знімає, ти розумієш, що це не Лемі, він приїхав, сказав фразу і поїхав, але там дуже розйомна шутка була, він стоїть отак от в цій нацистській формі, потім каже: багато хто каже, що я нацист. Я не знаю, чого ви так думаєте. Це зовсім не так. У мене було більше 1000 жінок, і десь 6 з них чорні. Ну, який я нацист? Але він вже покійний, на жаль. Так, того, що він нюхав спіди і грав в ігрові автомати. Це його життя було, ну, все життя таке у нього було. Жесть. Він ще прикольно розповідав, що перші гурди він був, вони, ну, дуже швидко розпалися, бо кожен вживав різні наркотики, і вони тупо не могли вайб зловити. Один курив, інші психоделіки, інші кокаїн нюхав, хтось бухав, і вони просто не могли, ну, якось нормально співіснувати разом.
Так, насправді наш подкаст уже добігає потрошку свого фіналу. І на фінал у нас, як завжди, рубрика «Рекомендації», де ми глядачам щось прикольне рекомендуємо. Yeah. Можна якісь фільми, ігри, не знаю, літературу, музику. Все, що тобі подобається. Супер. Я дуже рекомендую гру. Ну, якщо не знаєте, можете почитати. Типу, якщо знаєте. Ну, GTA San Andreas. На жаль. Про що це? Це про життя. Це ага. Життя. Ні, насправді, оце, на цьому закінчилася моя якась кар'єра геймера. Оце угу. На San Andreas, тому тут не можу нічого порекомендувати. По фільмам. А моя кар'єра геймера тільки-тільки набирає обертів. Так що підписуйтесь на ігровий канал «Свят Загайкевич». Там, кстати, не тільки ігровий контент планується, якщо що, але ви підтягуйтесь, прошу. Я, коротше, пішов в кіно нещодавно, подивився оцей фільм «Бідолаш», як там називається, «Створіння», «Poor, ага, poor Things». «Poor Things», yes. І як я прийшов туди, я знав, що цей режисер зняв якісь там фільми до цього, там «Лобстер» чи щось таке, але я не дивився. Uh-huh. Тут я прийшов і отримав, ну, от, максимальне задоволення від фільму, яке тільки можливо, по всім параметрам. Сценарій, зйомка, кольори, я не знаю, акторська гра. І я такий, єбай. Пішов дивитися всі його фільми. Після цього подивився там. Так, ну, а в нього, здається, всього два фільми, ні? Ні, не два. Там і у нього... Чи до «Лобстера» ще щось? Є «Лобстер», є «Вбивство священного оленя», але є ще цей «Фаворитка». Дуже пиздатий фільм просто. І ще у нього є фільм, який я його дивився в теж в кінотеатрі, але я не знав, що це він. Але ось цей фільм там 11-го року, там потім пройшло там десь 4 роки чи 5, і він знімає «Лобстера». А оцей фільм, він «Ікла» називається. На, я дивився фільм. Така хуйня просто обригана. Це типу, коли ти типу режисер, я такий, блядь, зніму щось дивне, хай люди додумають. А я такий сідаю 5 хвилин і слышу такий, сука, мені ж ніхто нічого не пояснить. А пояснювати не для того, щоб я щось додумав, а то, що нема що пояснювати. Я оце дивився, такий, сука, ну, гім. А потім ось, ну, там, цей, всі інші фільми дуже кльові, а цей прям найкращий. Подивіться, ще... «Ікла» такий... Це не про цього, не про «Моржа»? А, бачиш, блядь, я теж, коротше, думав, що це про «Моржа». Але я, про... Ні, я просто згадав, що є ще фільм про «Моржа», але коли «Ікла» та... оцей такий артхаусний, я дивився, коротше. Да, про там «Моржа» там, де... дівчина ще зуби стає. Про «Моржа» це там, де людина перетворює чувака в «Моржа». Да, ну, я просто згадав там теж якась схожа назва, коротше. Це не те. Ось, що ще? А, ну, блін, я дуже люблю французького режисера артхаусного Квентін Дюп'є, так, клас. Який ще містер Ойзо, він, блін, я просто обожнюю його фільми. Я теж обожнюю, і... часто його рекомендуємо, до речі. Так, да, і ось просто вийшов декілька років тому фільм, і я от коли включив його, у мене був такий стан, що я розумію, я десь рік от, приблизно там не дивився от класних фільмів, і тут угу. Я подивився «Жвали», угу. Це просто розйоб взагалі, ну це такий... У нього такий прийом класний, що він не просто артхаус, а він міняє в звичайному житті один елемент, да. І воно все стає. Типу, mm-hmm. Дуже... Але цей «Жвали», він, типу, сюжет там дуже такий, скажімо, абсурдний, але все одно меседж посил, це, типу, знаєш, якесь добро, дружба і от все таке. Воно дуже кльово. І угу. У нього ще вийшов, не знаю, дивився ти чи ні, ось фільм, як це, «Могутні рейнджери», пам'ятаєш, були? Так, да, я бачив трейлер, ще не подивився. А це, типу, «Могутні рейнджери», але, ну, в старості. Угу. Ну, і воно більш там... Називається «Куріння вбиває» чи да, щось да, таке? Так, ну, дуже прикольно. Типу, воно угу. Таке, вони такі зайобані. Угу. Не зрозуміло, в що вони вірять. Ну, теж прикольно подивитись. Тому так. Що ще? Та, блін. Багато чого. І от останній фільм, що Квентіна Дюп'є подивився, це називається він якось «Неймовірно, але факт». Там як була, коротше, жінка з чоловіком знімають квартиру, будинок, і їм ріелтор каже, так, ну отут у нас оце, а отут у нас особлива штука. І там дира, в котру ти спускаєшся, спускаєшся потім в цей же будинок, але типу, ти в підвалі спускаєшся в ці сходи, лісниця. А потім, коротше, вилазиш, наче ти з чердака виліз. І кажуть, пройшло 12 годин, і ти помолодів на 3 дня. Все, живіть з цим. Супер роз'ємний фільм. Пане Сергій, є що рекомендувати? Підготувався? Якраз був час, щоб щось... підготувати. Значить,
Почнемо по пріоритетам. Значить, перше, це група «Проклятий хуй». По-друге, в мене вийшов міні-альбом «Цифри». По-третє, послухайте групу. Я згадав недавно, я її слухав десь на курсі другому, а це було років 30 назад. «Half Moon Run». Група «Half Moon Run». Альбом «Dark Eyes». Там весь альбом пиздатий. І я згадав, як називається цей канал від Лірума, про який я згадував в так. цьому подкасті. «Звучить». Називається «Звучить». Мені дуже подобається. Там лірумівці оглядають музику, розказують про історію музики. Ну, дуже прикольно зняти. Угу. Це не те, що я прям з ними кінтуюся. Справді подивився цей відео про Тейлор Свіфт, мені сподобалось, і подивився інше відео. І підписався. Гарно, гарно. Все. Так, а я порекомендую прекрасну музичну виконавицю Donna Summer. Wow. Дуже потужний. Якось нещодавно я відкрив її для себе. Причому, ну, десь вона в мене колись мількала ще давно. Donna Summer? Це такий, мабуть, розквіт 80-х, коротше, десь. Ну, самі піздаті в неї треки десь 70-80-ті. Такий сол, коротше. Хочу ще розіграти де яку. Давай розіграємо футболочку. Бери поки свят, да. Клас, до речі, перед тим, як пан Славік Кедер розкаже про футболку, дивіться, яка потужна футболка в мене. Якщо хочете собі замовити таку, це мерч від підпільного стендапу. Є отака, от жінка з раком. Є, обожнюю анекдот про стоматологів. Я ненавиджу анекдот про стоматологів. Є класичні УПСС, коротше, є посилання на окрему сторінку мерчу. Обирайте, долучайтесь, купуйте. Яка Donna Summer сексі. Угу. Схоже на Майкла Джексона. О, да. Кльово. О, я ще хотів порекомендувати дуже класний фільм на Нетфліксі. Документалка називається «Найпотужніший вечір в поп-музиці». Там, де, значить... Чому дуже знайомий? Об'єднались всі музиканти 80-х. Про пісню «We are the world», are the world» разом заспівали, щоб допомогти зібрати кошти. Це таке, якраз, як Bad Street Boys. Зібрати кошти на голодаючим в Африці. І там дуже забавно, тому що зібрались дуже потужні, коротше, артисти. Там головний, значить, цього всі двіжухи Квінсі Джонс, продюсер Майкла Джексона. Сам Майкл Джексон тоді вже такий, коли вже ходив в оцих уже яких гусарських таких, коротше, штуках. Там Боб Ділан, коротше, Стіві Вандер, Елтон Джон, коротше, весь топ із топів. Да. Ні, Елтон Джона, кстати, не було, здається. Хіба? Мені здається, що ні. І дуже прикольно. І там ще цей головний чувак, може не було, да, один з головних героїв якби, цього фільму, це чувак, котрий, я не пам'ятаю, як його звуть, але він раніше був в групі Commodores. Знаєш таку? Да. Пісня «Easy». Угу. І дуже саме забавно, що там, коротше, про нього щось розказують, показують, і він постійно каже «What a night! What a night!» Це як ти любиш, так? Як я кажу «What a day!» Коротше, прикольна дуже документалка, подивіться, і там дуже багато комічних ситуацій з Бобом Діланом, як Боб Ділан не вписується в цю двіжуху і не знає, взагалі, як його співати, що його робити. Була, я вже зараз намагаюся згадати, як називається гурт, бо у нього був вже такий гурт, коли зібралися... п'ять потужних дуже музикантів. І а хто там був? Там був Боб Ділан, там був Боб Ділан. З Бобом Діланом не знаю. Там був Боб Ділан, там був цей не дуже кльовий з Бітлз. Джордж Харрісон. Да. Чому ти кликаєш, кажуть, він самий кльовий, зразу всі Харрісон. Ну да. Ось вона як називається, але я хуй знає, як це прочитати навіть. Traveling Wilburys, yes. Traveling and The Traveling Wilburys. Yes. Traveling Wilburys. Вони звучать як реально концентрат такий з тих, хто там був, але там, ну, дуже багато впливу Боба. Але це так, той момент, коли всі вони такі, блядь, ми вже все зробили в музиці, давайте поприкалуємося. Mm-hmm. Вони там записали один альбом, там один раз виступили і... За мені щось Боб Ділан ніколи не заходив. Так розумію, треба розуміти Боба Ділана... Ну, по текстам, по бути, може, в той час він був такий актуальний. Ну, зараз так просто послухати, ну, і там 10 років тому послухати Боба Ділана, щось ніколи мене не цепляв, не знаю чому.
Не знаю, мені дуже залітає. Да. Ну, спочатку теж не зразу це отак от відбувається, але потім, коли ти відчуваєш цей вайб Боба Ділана, такий. Я от пам'ятаю це пісню цей Story of the Hurricane про боксера. Там 8 минут Боб Ділан хуячить і розповідає історію про боксера, якого, який, якого був, мав бути бій за звання чемпіона світу, але його звинуватили в тому, що він когось вбив, то, ну, того, що він був, ну, він був афроамериканець. І його звинуватили, посадили там на 20 років, і потім сказали: ой, та ми, ну, помилилися, виходь. Ось, ну, да, така ось історія. Про... Ще наостанок згадав. Вже про футбол? Ні, взагалі. Блін, вибач. Ще наостанок згадав суперахуєнний фільм про Боба Ділана. Називається «Мене тут немає». Чи «Мене там не було». Коротше, там, де купа різних акторів грають всі Боба Ділана. І показуються різні періоди життя Боба Ділана. Це прикольно. І там його грає навіть Кейт Бланшетт в якийсь період. В якийсь період його грає чорношкірий маленький хлопчик. Це в період, коли він був жінкою, да, його грає? Мабуть. Там його ще грає Крістіан Бейл. Там Ступка. Старості. Там Дантес потім. Ну, гарний, коротше, фільм. Дуже рекомендую, дійсно, до перегляду. Так, поїхали. Давай про розіграш футболки. Ти сказав, потім я розкажу про футболку. Я розказую про футболку. Доброго вечора, іди нахуй. Це Кіт Сирський? Доброго вечора, де нахуй називається футболка, я не знаю. Дивіться, її виграє той, хто напише більшу суму, за яку її... Ну, це буде аукціон в коментарях, так можна зробити чи ні? Да, давай. Давай. Може, якщо хочеш, ми можемо в описі якийсь твій активний збір. Давай ми будемо тоді, туди закріпимо якийсь актуальний збір через тиждень, який буде. Так, так. Ось, за донат, 100% буде донат, стартова ціна 1000 гривень, мінімальний крок 100 гривень, ось така ось футболка. Їх всього дві в світі. Так, тут є Кіт Сирський, пане майора, тут є F-16, Хаймарси, Абрамси, гроші, на яких котик сидить, і хвилька внизу. Так. Доброго вечора, іди нахуй. Подивіться на цього кота, от його не треба питати про природу реальності, він все вже поняв. Дякую. Фух, дякуємо тобі, Славі Кедер, що завітав до нас сьогодні. Так, ще разок умови розіграшу. В описі під цим відео буде актуальний збір. Аукціоном точно ти хочеш? Чи як? Мені здається, від 500 гривень донат, і ти серед цих 500 плюс гривень просто вибереш рандомно собі. Банка буде якась, да? Добре, так і зробимо. Супер. Донат від 500 гривень дає вам можливість виграти ось таку потужну футболку. Доброго вечора, ідій нахуй. Так що долучайтеся. Збір буде прикріплено в описі. Всі донати від 500 гривень. 500 гривень – це якби один квиток. Так що долучайтеся сміливіше. Що ж, з нами сьогодні був Славік Кедер. Дякуємо тобі, Славік, що завітав. Зі мною був мій дружаня саподкастер, пан Ницо Потворна. Ти вже тікаєш кудись? Шо, шо тоді почулося? Женя просто дивиться так на мене. Ще посить чуть-чуть. А.К.А. Сергій Карась. Так, мене звуть Свят Захайкевич. Дякую всім, хто додивився цей подкаст. Надіюсь, вам було цікаво. Ніколи нічого не вживайте, пожалуйста. І не забувайте регулярно донатити на ЗСУ. Також, якщо ще лишаться гроші, можете підтримати нас спонсорством або в Patreon спільноту. Все, дякуємо вам. До нових зустрічей. Бережіть себе.